Полтавського міського голову Олександра Мамая можуть взяти під варту та відсторонити від посади. У чому причина? Зараз відбувається великий тиск на мене. В першу чергу це тиск політичний. В області ремонтують будинки, де проживають переселенці. Яких категорій стосується? Двері якось нещільні були, старі, і віяло сюди. Вакцинація від грипу у регіоні. Скільки людей отримали щеплення? Дуже багато знайомих хворіють і вирішила вакцинуватися. У Полтаві волонтери сушать овочі для борщу військовим. Які інгредієнти додають? Додаємо любов і далі. Петрушка, солодкий перець, сушена цибуля. У Великобагачанській громаді поховають Олексія П'ятака, який поліг на російсько-українській війні. Про це розповів голова громади Сергій Горбань. Боєць загинув 29 грудня 2022 року поблизу контрольного пункту в'їзду-виїзду Майорське на Донеччині. Це сталося внаслідок гранатометного обстрілу. Воїн народився у селі Затон Великобагачанської громади. Йому було 36 років. Поховають чоловіка 4 січня у Великій Багачці, де він проживав. Зараз відбувається великий тиск на мене. В першу чергу це тиск політичний. Так голова Полтавської громади під час прес-конференції 3 січня говорить про вручення йому підозри. Її Олександр Мамай отримав 29 грудня щодо незаконного поширення інформації про розміщення підрозділів військових. Санкція статті від 5 до 8 років позбавлення волі. Я отримав в кабінеті підозру. Підозру нічим не обґрунтовану. До цього часу ніхто мене не викликав нікуди. Нагадаю, 15 грудня після засідання виконкому Олександр Мамай говорив про нову військову частину у Полтаві. Керівного складу буде плюс-мінус до 300 чоловік. Інформацію щодо частини, каже, отримав у відкритому листі від керівництва військової адміністрації. В цьому листі було вказано і номер частини, і адреса приміщення, саме адреса. Якщо ви пам'ятаєте, я на прес-конференції ні номера частини, ні адреси не казав. Цей лист пройшов по відкритим засобам нашої міської ради. Потім на підставі цього листа ми сформували проєкт рішення. Цей проєкт рішення був опублікований на сайті міської ради, теж в відкритому доступі. Прокуратура на час розгляду справи проситиме у суді взяти голову громади під варту, розповів Антон Столітній. Це безальтернативна вимога закону. Також прокурорами погоджено клопотання слідчого про відсторонення підозрюваного від посади терміном на 2 місяці. В подальшому, відповідно до закону, цей термін може бути продовжений відповідно до нового клопотання. Обидва клопотання у встановленому законом порядку вручені підозрюваному та направлені до розгляду до Октябрського районного суду міста Полтава. Жодне клопотання досі не розглянули, бо два судді заявили про відвід. У разі неможливості визначення слідчого судді у відповідному суду, місцевий суд виносить до апеляційного суду мотивоване подання про передачу клопотання для розгляду до іншого суду. З Полтави я тікати нікуди не буду. Якщо я буду відсторонений від посади, то чи подобається мені рішення суду, чи не подобається, але я його буду виконувати. Чи буду я його оскаржувати? Буду. Нагадаю, Олександра Мамая головою Полтавської громади обрали 2020 року від політичної партії «За майбутнє». До цього він двічі був міським головою обласного центру. 2010-го та 2015-го балотувався від «Совісті України». Лілія Пархоменко, Каріна Попова, Сергій Єрохов та Анатолій Кикоч. Суспільне новини, Полтава. Почали дуже стріляти, літало непонятно що, і я більше 3 тижнів вернувся. Світлана Пірлік півроку проживає у селі Лютенські Будище Зіньківської громади. Сюди приїхала із Сєвєродонецька Луганської області. Я сама звідси родом, я школу тут закінчувала. Я це однокласниця, вона прийшла. Дуже вдячна. А вони допомагають мені якось пережити цей період. Я трошки вже привикла їхати нікуди. Із чоловіком порадився запросити до себе жити, тому що я уявляю, яке там життя було. У помешканні родини, яка прихистила Світлану Пірлік, замінюють вхідні двері. Зараз збираємо замок, потім наступне
Будемо монтувати двері. Перед цим зробили демонтаж старого короба. Зняли старі двері. У нас взагалі хата холодна. Двері якось нещільні були, старі, і віяло сюди. Роботи виконують у рамках проєкту «Модернізація житла для вразливих родин внутрішньопереміщених осіб». Роблять це, аби покращити умови проживання переселенців. Це такі категорії вразливості, як вагітні жінки з дітьми до 3 років, тяжкохворі, люди поважного віку 60+, багатодітні сім'ї та інваліди. На сьогоднішній день в рамках нашого проєкту «Карітас Полтава, Карітас Україна» у співпраці з тісною плідною співпраці з УВКБ ООН вже на теренах Полтавської області отримують допомогу 225 домогосподарств на сьогоднішній день. Якщо в грошовому еквіваленті про це говорити, то десь близько 10 мільйонів гривень. На Полтавщині проєкт діє з осені. Спочатку була реєстрація, відбір, а також огляд помешкань інженерами. Ремонтувати почали з грудня. Здебільшого, загальна потреба у зимовий період – це, звісно, заміна вікон та дверей, тому що це найбільш такі вразливі місця в будинках, які пропускають холод. Також це обігрівачі, електрообігрівачі, ізоляції стелі будинку, стін будинку. У будинку в селі Бірки, в якому проживає Наталія Ільяшенко з Донеччини, вхідні двері вже вставили. Тут у нас були старі двері, вони сквозили, верх взагалі відходив, низ більш-менш. Ось бачите, ватка торчала, якщо її витягнути, там буде вулиця у нас. Сквозняки крізь дули. Я вішала одіяло, вішала, питалася обклеїти сама тим самим поролоном, але нічого не виходило, вони взагалі перестали закриватися. Завершити проєкт планували торік, однак не встигли, тому продовжили 2023-го. Ела Трубієнко, Анатолій Кикоць, Суспільне, новини Полтава. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 108 190 російських військових. Знищено, зокрема, 6100 бойових броньованих машин та понад 3000 танків, 2033 артсистеми та 214 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1839 безпілотників, майже 550 літаків та гелікоптерів, а ще 4735 одиниць автомобільної техніки. Збито 723 крилаті ракети, а в морі знищено 16 катерів та кораблів. 24-річний Іван Васильєв прийшов до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 в Полтаві зробити щеплення від грипу. Він лікар-інтерн. Це третій рік підряд. Зараз ж є на всіх інформаційних джерелах і у всіх на вустах ковід, але грип і надалі залишається протягом останніх років, десятків, хочете так, років, залишається інфекцією, яка вражає популяцію людську, тому свідомо, цей вибір свідомо. Приблизно ми місяць назад отримали 310 доз, але наразі в нас залишилось тільки 10 доз ваксі грипу. GC Flu ми отримали тільки 40 на наш центр, але ми його вже використали. У кабінеті щеплень у цьому центрі щодня імунізують від грипу від 10 до 15 людей, каже Олена Гудкова. Вакцинуватися мають всі люди, але обов'язково, так як я вже говорила, це люди з факторами ризику. Мають бути здорові на день огляду і, якщо все гаразд, лікар направляє на вакцинацію. Люди з факторами ризику – це люди, які мають тяжку супутню патологію, захворювання серцево-судинної системи, бронхолегеневої, проблеми з боку імунітету – це ВІЛ-інфіковані, аутоімунні захворювання, люди старше 65 років, діти вагітні. На Полтавщині за минулий тиждень виявили 45 випадків захворювання на грип, а на ГРВІ з вересня занедужили понад 5 тисяч разів, каже епідеміолог. На цей підсезон у нас вже зроблено трошки більше 5 тисяч щеплень проти вірусу грипу, але заплановано 33,5 тисячі.
Тобто рівень ще недостатній. Було б добре, аби всі вакцинувалися, тоді б склався гарний колективний імунітет. Гриб – це гостре інфекційне захворювання, яке дуже небезпечне своїми ускладненнями. Для грипу характерний різкий початок на фоні повного благополуччя, дуже висока температура, яка погано піддається корекції жарознижуючих препаратів, головний біль, нудота може бути, біль в м'язах, головний біль, першіння в горлі. На 4-5 день можуть розвиватися нас тяжкі ускладнення у вигляді пневмонії, які можуть підвищувати ризик летальних випадків. Уперше імунізується від грипу Тетяна Бурсала. Так як зараз дуже багато хворих і дуже багато знайомих хворіють, і вирішила вакцинуватися. Хворіла грипом, напевно, це було більше там дуже-дуже раніше, в дитинстві. Температура дуже висока, яка майже не збивається, кашель, нежить, ломота в тілі дуже сильна. За словами епідеміолога Олександра Перцевого, за минулий епідсезон у регіоні від грипу імунізували близько 6 000 людей. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне, новини, Полтава. Волонтерка Ірина Тузова важить сушені овочі. Жінка робить заготовки для борщу. Звичайні інгредієнти, як ми варимо борщ. Морква, капуста, картошка, буряк. Ну і додаємо любов. І далі. Петрушка, солодкий перець, сушена цибуля, сушена зелена цибуля, кріп, лавровий, перчику. Все як чесничко сушено. Сушені овочеві набори для швидкого приготування борщу волонтери із Полтави почали робити наприкінці серпня, каже Наталія Шевченко. Я вожу групи там в походи. Ми використовували все це в своїх походах. Нам було зовсім не складно переключитися зараз для хлопців. Єдине в мене було питання, як їм зручніше це зробити, які пропорції їм, наскільки літрів, наскільки чоловік. Зараз буває так, що в нас є запити, кажуть, нам, будь ласка, на літр, а тепер нам, будь ласка, на три. Ми враховуємо все це. Рецепт сушеного борщу розробили самі. Основних інгредієнтів, а це, зокрема, буряк, капуста і картопля, беруть по 30 грамів. А моркви кладуть 12 грамів, каже Ірина Тузова. От мені потрібно десь два пучечка, щоб було 30 грамів. Оце ми, я вкинула сам основне. Усе для наборів сушать волонтери удома. Овочі купляють самі, також долучаються благодійники, каже Наталія Шевченко. Скільки овочів? Скільки є овочів насушених? Скільки от зараз і пакуємо? Спакували. Один такий набір важить більше 100 грамів. За один день волонтери запаковують їх зо півсотні. Допомагає формувати пакунки і 7-річний Богдан Воєнний. Я зараз кладу томатну пасту, і етикетку, і сіль. Потім все ми закриваємо і відправляємо на службу. Нашим захисникам. У кожен пакунок кладуть рецепт приготування. Зварити такий борщ можна за 10 хвилин, каже Наталія Шевченко. Це вже повністю готове все. Але є випадки, нам хлопці дають свої відгуки і кажуть, нам ніяк було варити. Ми просто залили кип'ятком, трошки бушлатом прикрили і воно вже все їстівне. Скільки овочів насушили, волонтери не підраховували. За понад 5 місяців роботи військовим відправили майже 500 таких пакунків. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне, новини, Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненням погоду без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. У регіоні протягом доби прогнозують температуру від 1 до 6 градусів тепла. В обласному центрі вночі плюс 1, плюс 3, а денна температура 3-5 градусів тепла.